Так, і знову всім доброго ранку. Повертаємося з вами сьогодні четвер, нагадаю, і сьогодні будемо говорити про кіно. Більшість з вас має професійну освіту і хоче зніматися в кінострічках. Хтось взагалі аматор і вривається взагалі всі в серіали, навіть інколи отримує головну роль. Так от в чому ж той секрет? Чому так збувається, чому так складається? І взагалі як потрапити на кастинг? І так, щоб вас помітили, сьогодні будемо розбиратися в нашому прямому ефірі. Потрапити на кастинг в цілому, можливо, і не важко, але як його пройти і як відбирають акторів, і які типажі зараз цікаві для українського кінематографу, будемо сьогодні розбиратися. І саме з цим нам допоможе В'ячеслав Нечай-Кучинський, кастинг-директор. Доброго ранку. Доброго ранку. І так, насамперед, хотілося б запитати, чи український кінематограф за останні роки все ж таки розвинувся, і чи все більше знімають фільмів, чи все ж таки він призупинився? Слава Богу, нічого не зупиняється, все тільки розвивається. Ось і з середини десятих, ну, наша країна от розвивається в кіновиробництві, і, ну, не тільки в кіновиробництві, так, і телесеріали, і все, ну, слава Богу, там епоха нульових, от тоді цим була біда. Ну, може, там серіали тільки, кіно так собі. Зараз ж кіно розвивається, ну, за допомогою держави і не тільки. Да? І те, що було там, наприклад, 10 років назад, і зараз це велика різниця. І наші українські актори, вони все більш потрібні. Ось. І українська мова все більш актуальна, слава Богу. Ну, дай Боже, що все буде розвиватись і, ну, не буде стояти на місці. Головне, от цей етап, який є наразі, не зупинятися на ньому і йти далі. А якщо говорити про кастинги, ось ви зараз кажете, що потрібно все більше українських акторів, так, українська мова. На що зараз звертають увагу? От, наприклад, людина прийшла, побачила оголошення, там серіал, наприклад, ну, розпочинаємо з не масових сцен, бо розуміємо, що це може бути будь-хто, а вже такі другорядні ролі. І одна другорядну роль, яка має прийти людина, що вона має вміти робити? Я скажу більше, навіть на масові сцени це не будь-хто. А, навіть навіть на масові сцени це не будь-хто, так. Ну, якщо, наприклад, якесь історичне кіно, да, і там треба там 100 людей масових сцен, акторів масових сцен, то, ну, це не можуть бути люди, условно, в татухах чи з пластикою обличчя. Навіть, ну, тобто відбір йде у всіх. По типажах. Звичайно, звичайно, по типажах. А якщо це головні актори, якщо це там другого плану, то тут серйозний відбір. Да? І, ну, можна сказати, що, ну, звичайно, професіоналізм найперше, але, ну, звичайно, є там, там вище учебне заведення, є. Є там просто люди курси проходять там для кіно, все інше, але найголовніше це, ну, зробити те, що від тебе просять. І, ну, в кіно, в серіали попадають не просто «Привіт, хочу зніматися, о, давай, ти там подобаєшся, давай». Ні, ну, треба пройти відбір. Да, і зрозуміло, що якщо ти професіонал, то в тебе набагато більше шансів, ти просто все це зробиш, ну, перше, да, ти маєш справитися з задачі, а друге, ну, ти по типажу повинен підійти. Ось. Дуже часто просять зняти самопроби, коли є якась роль. Як зняти самопроби так, щоб кастинг-директор сказав «Окей, підходите» і передав далі? Так, тут, ну, прикольне питання, можна довго говорити про це. Зараз актуальні самопроби, так. Ну, найчастіше зараз перший етап відбору – це самопроба. Тому що ковід, все інше, немає можливості, як раніше, там, збирати десятки людей разом. Ну, так, це робиться, але вже не так часто і, можливо, там більш на фінальних етапах. А спочатку так, це самопроба, навіть на головні ролі це може бути. Ну, треба зробити перше так, щоб тебе було добре видно і добре чути. Ну, це от така формула. Добре видно і добре чути, а все інше – це деталі. Деталі – це акторської гри, як ти вливаєшся роль? Це, ну, деталі мається на увазі, там, по-перше, це технічні деталі, так? Може бути там добре видно, але
ти файл надішлеш просто чи якось надішлеш, що воно потім пікселем піде, так? Ну, мається на увазі технічні деталі. А ну, якщо про гру, ну це вже космос насправді. Краще нормально розуміти, про що мова, про що кіно, що ти граєш, щоб зробити більш-менш адекватно. Бо якщо ну, тобі дають, наприклад, якусь сцену, і ти не розумієш ну, контекст. Не? І якщо ти ну, отак от будеш халтурно це робити, то ти зіграєш зовсім щось інше. Тому треба більш-менш зрозуміти і зробити те, що від тебе просять. А ти можеш попередньо запитати в кастинг-директора, про що йде річ? Чи все ж таки ти маєш сам перейняти? Якщо ну, дається мало інформації, і якщо людині не зрозуміло, то, звичайно, можна щось уточнити. Я, якщо маю час, можливість, ну, звичайно, підскажу. Скажу, як краще і все інше. Але ну, найкраще, коли, звичайно, дають інформації достатньо для того, щоб це зробити. І ну, головне робити те, що від тебе просять. Не більше і не менше. Бо інколи там когось заносить, а інколи просто хтось думає, а, мені дали там дві сцени, зроблю одну. Окей, зроблю одну, бо ну, якщо треба, зроблю інше, але потім. Там. І думаєш, ну окей. Бай-бай, бо ну, на майданчику ти скажеш, що я буду грати тільки цю сцену, а то не буду. Не? Ну, а це така ще річ, що є аматори-актори, які, наприклад, як там кажуть інколи в українському серіалах, в створенні серіалів, шукаємо акторів на вчора. І от буває, що ввечері там кидають, і потім вже зранку потрібно людині грати. І часто це ну, беруть таких людей, які там, ми актори, ми хочемо. А, на вашу думку, чи це нормально, коли люди без освіти ось так от просто хочуть, просто пробують, їм дають роль у таких малосерійних фільмах? А, чи все ж таки це мають бути професійні актори, і це має бути підготовка заздалегідь? Залежить від проєкту, насправді. Перше, друге, ну, якщо ти аматор, і якщо ти ну, ніколи це не робив, то ти ну, на вчора, напевно, не зробиш. Це треба от, якийсь скіл все ж таки, да, для того, щоб це зробити. І там, якщо це там, якийсь серіал, там, де кожна серія нові герої і все інше, то це багато акторів треба. І професіонали, вони там якась кількість. Ну, професіонали мається на увазі, професіонали, які там, закінчили вишку. Але ну, якщо ти робиш все правильно, якщо ти граєш так, як треба, то ти вже професіонал насправді. Ну, звичайно, професіоналом отак от не стають. Це роки. Це роки, роки роботи. Перше, друге, ну, є ж фільми, ну, спеціальні, там, які знімають там, де там, хочуть нові обличчя. І вони дуже ціняться. Так, якщо це повнометражне кіно, то, можливо, є більше часу, щоб попрацювати з цими акторами, навіть аматорами. От потрібні аматори, бо це більш органічно буде виглядати. Якщо ну, є різні історії, є різні там, обличчя, які треба. І ну, тут от, треба актори-аматори, але є там, не знаю, там, 3 місяці чи півроку, щоб з ними попрацювати і зробити так, щоб це все ну, нормально знялось. І це нормальна практика. Це просто, знаєте, така була проблема, що ті, хто здобували не один рік освіту, потім кажуть, а як це аматори можуть грати. Тепер зрозуміло, що це якби нормальна ситуація. Але от про момент освіти. На вашу думку, це має бути така ну, освіта вищого навчального закладу, чи це можуть бути курси? У вашій практиці ж приходили різні люди, і з ким легше працювати? Ну, це дуже індивідуально. Ну, звичайно, що там... якісь там великі проекти, головні ролі. Хтось хоче ризикувати? Ну, від кастинг директора до продюсера? Ні. Перше. І ну, звичайно, що є такий пункт, як впізнаваність, як аудиторія цього актора-актриси, якої, ну, в когось це є, а в когось це немає. Тому, звичайно, спочатку... І відбір тих, з ким набагато менше ризиків,
потім, бо це великі гроші виробництво, так? Ну, а є такі ролі, там, де можна і трошки ризикнути. Не, можна. Але, звичайно, це не ризик, що сліпу береш і все. Ти, все одно людина проходить відбір. Тобто тут, якщо людина зовсім аматор і невідомо, що від неї чекати, її ніколи не візьмуть на головну роль. Ось і все. Щоб стати кастинг-директором, що потрібно знати, що вміти і наскільки треба мати стальні нерви? Ну, да, перше, це стальні нерви. Ну, тобто, ні, треба закупитись ліками від нервів, да, і потім йти в кастинг-директор. У нас є антистрес сьогоднішній. Так, я подарую. Окей, ні, ну, це все шутки, але все ж таки, да, є доля правди. Ну, що треба, ну, перше, в нас не вчать цьому, там, в вишках, да, кому це цікаво, теж, ну, це теж, по щелчку пальця, не виходить, треба багато працювати, знати, орієнтуватись. А що знати і що орієнтуватися? Ну, знати ринок. Знати ринок акторський, ну, і, там, артистів, всі, хто є. Якщо ти не орієнтуєшся в цьому, тобі буде важко когось знайти, відібрати і все інше. І бути комунікабельною людиною і вміти знаходити, ну, робити все вчасно. Ну, якби такі, такі банальні пункти, да? Але все ж таки. Ось. І бувають люди, яким не підходить працювати по вихідних. А в нас така професія, що це 24/7. Ось. І тільки та людина, яка готова працювати 24/7, буде роками тут. Трудоголік ти повинен бути. Ось. Дивись, ти такий максимально спокійний. Так. Буває в тебе... Нервів вже не залишилось просто. А, не залишилось. Але буває такий момент, що ти хочеш просто, можливо, навіть когось послати, бо тебе задовбали. Ось так. Ні, треба мати якийсь рівень і не допускати там рівня похабщини і всього іншого. Треба, ну, професіональна комунікація і без неї ніяк. Якщо людина неадекватна, ну, просто з нею не спілкуватись, все, і, ну, і все просто. А робити собі нерви і комусь нерви, це тільки витрачений час. Ще одне дуже цікаве запитання. А буває таке, що після зйомок ти зі своєї бази викреслюєш актора і пишеш «Ніколи в житті з ним більше не працювати». Ні, взагалі-то я даю шанс, ну, люблю давати шанс людям. Якщо вони цей шанс, ну, роблять в мінус, додатковий мінус, то я розумію, що з цією людиною краще не працювати. Але люди змінюються. Інколи вони доказують, що вони можуть. Деякий час проходить, може, людина стає адекватною і з нею можна буде працювати. Але, ну, деякі, на жаль, не змінюються. На жаль. А деякі актори поговорять про те, що краще завести собі агента, який буде спілкуватися з кастинг-директорами. Хтось, наприклад, каже, що це взагалі, ну, марна трата часу і сил. От на вашу думку, щоб, наприклад, актору розвиватися, все ж таки ходити по цих кастингах, це робити краще самому чи завести собі агента? Дай Боже, щоб у нас в Україні настали ті часи, коли і починаючий актор буде з агентом. Да, це, ну, нормальна світова практика. Ось ми до цього йдемо. Да? І, ну, не дуже нормально, коли людина творча займається організаційними моментами, юридичними моментами, всім іншим. Круто, коли в актора є агент. Це круто. Це так повинно бути. І ми до цього йдемо, ну, звичайно, комусь просто, ну, от, на нашому ринку це, ну, не дуже вигідно і там, можна, не потрібно, бо і так все може зробити сам. Так, це дуже індивідуально. Але це, ну, світова норма. Коли ти артист, і мається на увазі навіть там не тільки актора, а просто от, як, артист, в тебе є агент. Це нормально.
звичайно, коли от, особливо у нас на ринку хтось там нове обличчя тільки вийшло з учбового закладу і вже так, обращайтесь к агенту, все інше. Ну, а ти навіть його там ще не роздивився, ще не зрозумів, на що він здатен, і вже там агент це може здатись. Відштовхує. Так, а що ж ти там вже типу зірка? Ні, все це нормально. Головне просто адекватно комунікувати. Що актору, що агенту, і кастинг-директору, режисеру, продюсеру, всім. Просто нормально, професійно комунікувати. Ми йдемо до того, що так, артист плюс агент. Ну, дай Боже, що це буде більше розвиватися, і це нормально. Зараз кількість акторів, кількість артистів зростає. Чи Україна не маленька країна на ось цих всіх артистів? Чи вистачить ринку, щоб всім було місце? Так не вистачає. Акторів, насправді, знімається багато, а професійних мало? Ні, взагалі. Мається на увазі, що є там деякі актори просто, що немає альтернативи. От тільки цей актор чи тільки ця актриса, а якщо не вони, то більше аналогічних типажів мало. І думаєш, що ж робити, і потім починається там пошук, можливо, і не дуже професійних акторів, але є час з ними попрацювати. Але тому що є типаж. Не вистачає насправді. Насправді, так, є там різні проекти, є затишье в зйомках, а є просто іноді там періоди активних зйомок, коли просто не вистачає акторів. Тому нормально, треба, щоб було ще більше, насправді, бо зйомки. Пандемія, зрозуміло, що там була пауза. У всіх, у всьому світі була пауза. От зараз нас доганяємо, нормальний процес, так. Звичайно, якщо ти йдеш в актори, це не значить, що ти зразу автоматично через день в тебе багато роботи. Тому що багато зйомок. Ні, треба ж доказати, що ти людина, з якою можна працювати, і тоді так буде достатньо роботи в тебе. А ось для того, щоб доказати, просто згадую, як нас вчили, нам казали, що потрібно вміти все. Треба і від вокалу, закінчуючи водінням авто. Чи можемо поговорити про те, що зараз, якщо подаються анкету, які пункти, такі, знаєте, бажано вказувати, або, можливо, які вміння, окрім того, що ти можеш просто грати, читати текст, що ще має робити актор? Бо це ж, по суті, є артист. Так, звичайно, якщо ти актор, ти повинен вміти зробити все, умовно все. Якщо ти щось не вмієш, ти повинен швидко навчитись. І все. Звичайно, це там якісь базові навички, особливо це там водіння, плавання, мови, хоча б три мови. Звичайно, зрозуміло, якщо ти там чудово володієш англійською, це не значить, що ти будеш зразу зніматися на Нетфліксі. В тебе все одно там ти не native speaker, да? Але якщо ти майже native speaker, то шансів багато і не тільки в Україні. А ось ви зараз говорили за Netflix, а чи реально українським акторам виходити на такий рівень? І чи це робиться через українських кастинг-агентів, чи це взагалі інший шлях? Якщо ти хочеш працювати не тільки в Україні, треба моніторити, треба цим займатися, і може мати і не одного агента в Україні. Знайти собі агента для роботи на іноземних проєктах. Так, англійська мова, як мінімум, повинна бути дуже хороша. І на завершення декілька порад для акторів, що потрібно знати і що не потрібно робити, щоб прийти ось цей момент від кастингу до вже продюсера, який буде приймати і затверджувати актора. Перше, треба ніколи не зупинятись і працювати над собою завжди. Вміти професійно про себе нагадувати,
не «Привіт, я тобі зараз кину 100 фоток і там розбирайся», а ну, робити це нормально, адекватно, коли в тебе якийсь новий, там, нове портфоліо, от тоді нагадувати, от в мене от нове відео, нове фото, ну, не все підряд, так, і просто вміти вчитись професійно спілкуватися з людьми. Ну, дружбання – це одне, а професійно спілкуватися – це інше. І, ну, звичайно, робити все в срок, коли від тебе щось просять і кажуть, що в тебе є 2 дні на це, чи тиждень, робити, ну, по дедлайну, може, трошки раніше. Ось, і будемо розуміти, що з тобою можна працювати, що ти зробиш все, ну, правильно і в срок. Клас. Мені дуже сподобався пункт про професійно нагадувати про себе, бо так, інколи у людей взагалі немає цієї професійної етики, вони забувають, як з ким спілкуватися. А для того, щоб вони забували, з чого взагалі можна розпочати свою кар'єру в кіно, як правильно подавати анкетки, де шукати кастинг-директорів і взагалі такі нюанси, це інтерв'ю буде чекати вас на YouTube-каналі «Правда тут». Так, а я ще нагадаю, що сьогодні ми поговорили про кіно і як потрапити туди, нам розповів кастинг-директор В'ячеслав Нечай-Кучинський. Ще раз дякуємо. Друзі, а ми дякуємо ще раз за те, що переглянули це відео. І не забувайте лишатися поруч із нами. А головне, з 8 до 11 години вмикайте телеканал «Правда тут». Ми будемо старатися і надалі дивувати вас якісним контентом, а він чекатиме завжди вас на YouTube-каналі «Правда тут». We'll be right back.